подарок. Я розкажу там з точку зору експортерів про ту ситуацію, яка зараз відбувається. Значить, моя доповідь буде складатися з трьох частин. Перша частина – це динаміка нашого експорту, тобто чого все-таки Україна досягла на зовнішньому ринку. Друга частина – я розповім про роботу експортера, можливо, там на певні питання, які є, там періодично звучать, а в чого складається собі вартість експортера, я відповім на ці питання. І останнім блоком – це все-таки охарактеризую там наше бачення на поточну ситуацію, що ми маємо в поточному році, і які там очікування і прогнози на наступний рік. Поїхали. Що стосується динаміки експорту. В принципі, цю статистику, мабуть, більшість з вас бачили. Тут є динаміка світового експорту меду, ми бачимо, що вона постійно зростає. І є динаміка експорту п'яти країн. Як правило, ми конкуруємо між Китаєм, Аргентином, Україною, Індією. До країн-лідерів відноситься ще і Мексика. Ми не зовсім з нею конкуруємо, тому що там більше сортових медів. І оці чотири країни, це ті країни, оці п'ять країн, це взагалі країни, які дають 50% взагалі світового меду як сировини. А чотири країни – Китай, Аргентина, Україна і Індія – це ті країни, які між собою плюс-мінус конкурують по якості і по ціні. Значить, як ви бачите, Україна – це єдина країна, яка мала таку досить суттєву динаміку протягом цього періоду. Тут є період з 2012 року по 2017 рік. Ми збільшили свій обсяг з 13 тисяч в 2012 році до майже 70 тисяч в 2017 році, тобто майже в 5 разів. Так, постійно є звинувачення до експортера, ціна падає, ціна знижується. Якщо ви побачите, в 2015 році, в 2015-2016 рік відбулося суттєво зниження ціни, і це зниження ціни, воно відбулося для всіх країн, в тому числі і для Аргентини, і для Індії, і таке інше. Якщо ви бачите, то ціна 2015 року, середня ціна Аргентини – це 3,5 долара, ціна 2016 року – це вже 2 долари. Я не кажу про те, що там добре чи хорошо, ми там втримали свою ціну, не втримали, але сам факт, що в принципі, ще раз, ми знаходимося в ринкових умовах, ми на цьому ринку не одні, ми всі конкуруємо і, можливо, в принципі, там певною мірою от така динаміка зростання, яку продемонструвала Україна, в тому числі вплинула на світові ціни і на ту ситуацію, яку ми маємо зараз. Ну, знизу є динаміка. Далі. Україна, крім того, що ми наростили динаміку, все-таки ми наростили якість. Я зразу відповім на декілька зауважень, які постійно звучать від пасічників. Зауваження наступного характеру. Розширюйте географію, розширюйте категорію клієнтів і таке інше. Насправді, ще раз, шановні, ми постійно, кожен з експортерів, в тому числі там всі присутні тут можуть це підтвердити, ми постійно працюємо над розширенням географії. Якщо ви бачите, 2012 рік серед країн-імпортерів було тільки 11 країн, то вже в 2017 році таких країн 36. Тобто, по великому рахунку, Україна вже експортує і в країни Middle East, Ірак, Оман, Лівія, таке інше, і в тому числі Японія. Да, ці обсяги невеличкі, да, ці обсяги маленькі, але це крок за кроком, там кожен день там, ми ведемо переговори і таке інше, і в принципі по чуть-чуть ми розширимо цю географію. Мабуть, там галузь медова, це, мабуть, така одна із небагатьох сільськогосподарських галузей, яка після втрати російського ринку, в принципі, там не відчула на собі цю втрату, а почала далі рухатись. Далі, що стосується клієнтів. Насправді і категорію клієнтів ми змінюємо. Якщо в 2012 році фасувальники займали тільки 33% від наших клієнтів, а 67% продавалось на трейдерів, то вже в 2017 році ситуація зовсім інша. Ми тільки 36% продаємо на трейдерів і 64% ми продаємо напряму на фасувальників, тобто на ті компанії, які безпосередньо наш мед переробляють і фасують. І це при тому, що треба знову ж таки прийняти до уваги, що якщо ми говоримо про такий ринок, як Америка, то там ми тільки працюємо з трейдерами, там специфіка ринку такова, що там працюєш ти тільки з трейдером і не працюєш з фасувальником. От така ситуація, тому ще раз кажу, що це все, в принципі, робота експортера, і я вважаю, що ну, ми не мало свого боку зробили. За рахунок чого ми цього досягли і що нам заважає? Перше, давайте, які чинники зростання? Поговоримо там двома словами про наш мед, що ми маємо і що нас обмежує.
Чинники зростання дуже прості. У нас є там по великому рахунку 4 фактори, за рахунок яких ми зростаємо. Перший фактор – це натуральність. Всі визнають, що наш український мед натуральний, ну, принаймні на сьогоднішній день. І це є там той перший фактор, за рахунок якого ми так зростали. Другий фактор – це відсутність яскраво вираженого смаку та кольору. Я ще буду розповідати, там, де використовується український мед. Це є така непогана перевага, тому що немає яскраво вираженого кольору і смаку, і він може використовуватись в якості додатків. Друге, це все-таки ціна. Ціна там середня, ціна прийнятна, ціна ринкова. І там четвертий фактор – це географічна близькість до основного ринку споживання. Не секрет, там, на сьогоднішній день там, наш основний ринок – це Європа. На Європу йде близько 70%, 60-70%, в зависимості, в залежності від років. І ця географічна близькість, вона грає нам на користь. Які у нас основні недоліки українського меду? Перший, і це основний недолік – це видова бідність. І з цього недоліка походить все. Це перше, те, що ми не можемо стати на поличку, тобто жодний український експортер по великому рахунку для нас обмежена можливість стати на поличку європейського супермаркету. Чому? Тому що якщо ти стаєш в супермаркет, ти підписуєш контракт, на поставку певного асортименту, в певному обсязі. І недопоставка – це великі штрафи. І знову ж таки, вийти на ринок з однією позицією там, мед соняшнику неможливо. Кожен хоче взяти асортимент, кожен хоче взяти лінійку. Далі. Споживчі властивості нашого меду, які не відповідають основним потребам ринку, що така кристалізація. Всі ми знаємо про наш соняшник. Я ніяк не критикую наш мед, я сам його на ньому виріс, сам його споживаю. Але знову ж таки, там, для моїх дітей ковирять взимку мед, виковирюють із баночки складно. Тому там навіть мої діти предпочитають їсти або акацію, або там луговерезна трава. Давайте там цьому бути принаймні перед собою відвертими. Стосовно взагалі там світового споживання меду, давайте там двома словами категоризація меду за споживчими властивостями. Значить, в принципі, можна весь мед розділити на три категорії. Перша категорія – це мед з низьким співвідношенням фруктози-глюкози, це співвідношення менше 1:1. Чим характеризується цей мед? Він характеризується тим, що він швидко кристалізується, і навіть після пастеризації, в принципі, він не тримається рідким, там, протягом півроку він все одно стає кристалізованим. Наш соняшник відноситься саме до цієї категорії. На жаль, ця категорія на світовому ринку вона найдешевша. Друга категорія – це не мед співвідношення фруктози-глюкози більше 1:35. Ну, так. Розповсюдження названня луговий або разнотрав'я. Це насправді самий розповсюджений продукт, його найбільше споживається, і він має середню ринкову ціну. В чому його перевага? Дуже проста, в тому, що цей мед після пастеризації довго, там, більше року тримає, ну, залишається рідким. На сьогоднішній день там в цій категорії Україні майже немає що запропонувати, і Аргентина, і Китай є найбільшими постачальниками меду в цієї категорії. Наступна категорія – це сортові меди. Все дуже просто, назва відповідає сама за себе. Найбільш розповсюджені і найбільше споживані – це мед з акації, липи і цитруси. Тобто та сама Аргентина, вона постачає дуже велику кількість там меду цитрусу. Аргентина цитрус постачає, та сама Мексика, В'єтнам є найбільшим постачальником меду акації. Ну, тут от такі категорії. Загалом, можна сказати там двома словами наступне, що по великому рахунку в більшості країн споживачі надають перевагу меду рідкому і меду якомога світлішому. З одного боку. Ще там два слова по ринках, ну, знову ж таки, про які хотілося б вийти, але на які там вийти нема можливості. Ринок Восток, Middle East, так, Близький Схід, да, великий начебто ринок, велике споживання меду, але на цьому меду є така специфіка, вони споживають мед, знову ж таки, рідкий, темний і з трошки специфічним запахом. Цей ринок запаланьоний, що називається китайським медом, дуже дешевим китайським медом.
В свою чергу, нам на цей ринок запропонувати практично немає чого. Ринок Японії, третій за розмірами споживання ринку після Європи і після Сполучених Штатів, цей ринок споживає, знову ж таки, білий рідкий мед. Найбільші постачальники в Японію – це Китай і Канада. Канада постачає суміш меду акації з рапсом, знову ж таки, білий мед, і прозорий мед, і він має рідку консистенцію. Це що стосується зовнішніх ринків і наших досягнень. Що стосується вимог до українського меду. Там дуже часто звучить запитання, які все-таки вимоги до українського меду. Двома словами розповім про ці вимоги. З лівого боку це стандартна специфікація з одним із наших клієнтів. В принципі, там плюс-мінус такі самі вимоги існують у всіх інших контрагентів. Специфікація складається по великому рахунку з трьох частин. Верхня частина – це фізхімія, всередині там тут багато таких показників – це вимоги, що стосується антибіотиків, і нижня частина – це що стосується фальсифікації. З кожним днем все більше і більше вимог у клієнтів саме у цієї нижній частини, саме фальсифікації. Розроблюються нові тести, нові системи і таке інше. Що ми маємо в Україні? Поїхали. Верхня частина – це фізхімія. ОМФ, пресловутий ОМФ, про який там всі багато говорять. Значить, вимога до ОМФ у нас не більше 8. Що ми маємо? В принципі, там за попередні роки майже ніколи ми не стикалися з проблемою оксилітилфурфурола в меді. В цьому році така проблема існує. Звідки він з'являється? Два фактори – це неправильні умови зберігання і термін зберігання. В принципі, за два роки мед виходить на показник ОМФ більше 20, і в принципі він вже там не продається, не може бути проданий не тільки на зовнішньому ринку, а в тому числі на внутрішньому ринку. Тому ще раз кажу, що в цьому році ми з цією проблемою стикаємося. Я так розумію, що це мають наслідки залишки меду минулого урожаю. Далі, вологість. Вимога до вологості наших клієнтів – вологість не більше 17%. Те саме, ніколи ми не стикалися з такою проблемою, але в цьому році ми з цією проблемою стикаємося. Є мед, який має більшу вологість, високу вологість, причому в цьому році це має такий досить масовий характер. Я так розумію, що це було пов'язано із погодними умовами, що під час медозбору йшли дощі, а також з тим, що мед викачував незрілим, я розумію, що на це впливало, в тому числі і потрави. Пасічники були змушені швидко виходити з медозбору. Тобто ця проблема існує. Відношення фруктози-глюкози. Для соняха це відношення від 1,05 до 1,1. В принципі, там весь мед український вище 1,1, на жаль, не піднімається. Ну, знову ж таки, говорили про обмеження. Антибіотики. Значить, стандартна, є перелік антибіотиків від сульфанамідів до хлорампініколів, є вимоги по цим антибіотикам. Єдине, що я хочу сказати, що за оцією там назвою насправді стоїть група антибіотиків. Це не один. Сульфанаміда – це група там близько, по-моєму, якщо там більше десятка різних антибіотиків. Тобто це не один антибіотик. Для кожного з цих антибіотиків є норми досить жорсткі. З кожним роком, правильно говорили, якщо там ще 2 роки тому на хлорам був норма 0,3, то сьогодні це вже 0,1. Тобто з розвитком тест-систем, з розвитком методології тестування збільшуються вимоги до антибіотика. Що ми маємо в Україні? Значить, я говорю тільки за нашу компанію, там мої колеги зможуть мене або поправити, або доповнити. По 2016 році в нас частка меду, який не відповідає вимогам, був 5,6%. В 2017 році ця частка склала 10%. Це мається на увазі за сезон. Що ми маємо сьогодні? Сьогодні ми вже маємо, тобто за 3 місяці сезону 2018, ми вже маємо 11,3% антибіотика. Причому, знову ж таки, що треба зауважити? Стандартна. Всі попередні роки, перші 3 місяці мед йшов майже чистий. І вже десь приблизно після листопада почав мед ходити по другому колу між всіми експортерами, заготовачами. І от там взимку виходив на пік, коли в тебе просто антибіотик зашкалює.
Так от ситуація наступна, що в минулому році, в 17 сезоні, на цей період у нас доля антибіотика складала 5%, а сьогодні його вже 11%. Тобто я вважаю, що в принципі ситуація з антибіотиками в Україні стає все таки складніше і складніше. Фальсифікація. Значить, є декілька різних аналізів на фальсифікацію. Це С13 сахара, бета-гамма-амилаза, НМР-тестів, тест-тестування. Вимога проста і одна. Фальсифікації не повинно бути. Значить, що ми маємо? Зустрічаємо ми фальсифікований мед. Не скажу, що часто, але декілька партій на місяць точно попадається. Не можу предположити, де звідки він з'являється, хоча знову ж таки декілька пасічників, у яких там з року в рік є по 40 тонн акації, яка на поверку виявляється не зовсім акація, я зустрічав. Далі, ГМО. Значить, така, звідки ГМО в медові, але тим не менше, така вимога є. І така вимога звучить все частіше. По ГМО вимога наступна. Допускаються тільки авторизовані ГМО-компоненти. Тобто, є перелік ГМО-компонентів, які дозволені до використання в тих чи інших країнах. В даному випадку ми говоримо про Євросоюз. І там стандартна вимога – це тільки авторизовані ГМО-компоненти. Але все більше і більше компаній починають вимагати ГМО-фрі. Тобто, нема жодних ГМО-компонентів. Що ми маємо в Україні? В Україні ми маємо трошки печальну ситуацію. А ситуація наступна. Більше 80% меду містять в собі дозволені ГМО-компоненти. Тобто, начебто, проблеми поки що й нема. Тобто, вони дозволені, а тим не менше. Тобто, більше 80% меду мають ГМО-компоненти. НМР проговорили. Далі. Останнім часом з'являється все більше вимог щодо таких речей, як пролін, активність інвертази, активність діастази. В принципі, поки що те, що ми спостерігаємо, ми знаходимося в нормі, але тим не менше по інвертазі, по діастазі з кожним роком вимоги все жорстче, все більше клієнтів вимагають, а нам все трудніше знайти мед відповідної якості. От це, що стосується вимог до українського меду. Якщо якісь будуть запитання, спробую відповісти. Далі розповім, що стосується роботи експортера. По-перше, там просте завдання експортера – це зробити однорідну партію меду. Стандартна партія вважається 20 тонн. В принципі, це вже всі знають, там всі чули. Виникає запитання, чи можна з України експортувати негомогенізований мед. По великому рахунку, якихось таких от заборон постачати негомогенізований мед немає. Є одна вимога. Вся партія повинна бути від першої до останньої бочки, вона повинна бути ідентична. Скажу свого досвіду, скільки ми не купували меду навіть у великих пасічників, мед в першій бочці, в 10-й і в 40-й все-таки трошки відрізняється. Тому для того, щоб уникнути цих розбіжностей, застосовується гомогенізація. Це з одного боку. А з іншого боку, вже не раз ми говорили про те, що середня партія, яку купляє експортер, вона складає 800 кілограмів. У кожного свої показники, у кожного все різне. Тому тут без гомогенізації, на жаль, ніяк не обійтись. Далі. Що стосується економіки експортера і тих дій, які повинні зробити експортери для того, щоб створити одну партію меда на експорт. Таких дій, по великому рахунку, 10, кожна з цих дій вимагає свої затрати. Вся економіка експортера починається з вхідного контролю. Без цього ніяк, без вхідного контролю ніяк, жодний кілограм меда, жодний з експортерів не купує без того, щоб не зробити вхідний контроль. З чого тут складається економіка? Аналізи робляться на кожну окрему партію. Я не можу, там, умовно кажучи, змішати і там, зробити спільний аналіз. Є певні нюанси, але я повинен зробити аналіз для кожної окремої партії. Загальна вартість аналізів на всі там, 6 антибіотиків для однієї проби складає близько 4,5 тисяч гривень.
на партію виходить там в середньому. Я зараз знову ж таки, я говорю про середні цифри. На партію 20 тонн, це десь приблизно там 31 тисяча гривень витрат на одну партію і або 1,5 гривні на кілограм. Далі, мед від заготовача я повинен доставити до себе на виробництво. В середньому зараз машина коштує там від 10 тисяч гривень, в середній навіть 20 тонній машині з урахуванням всіх тари і таке інше, десь приблизно 18 тонн в машині. Відповідно, на лот це 12 тисяч гривень або 56 копійок на кілограм. Далі, бочка. Мед фасується тільки в нову бочку. Сьогоднішня ціна від 850 гривень і там вище, знову ж таки, в кожного по-різному. Стандартна в лоті 72 штуки бочок. Всього це треба 60 тисяч або 3 гривні на кілограм. Далі, технологічні втрати. Да, таки теж є, без цього не входиться ні одне виробництво, десь приблизно 1%. Це є технологічні втрати. Відповідно, 6,5 тисяч і або 35 копійок на кілограм. Повернення тари пасічнику. Повернути тару я вам теж повинен, або пасічнику, або до заготовчу. Стандартна формула на три машини, які з сировиною заїхали на завод, десь приблизно виходить одна машина тари. Ну, відповідно, це з витрати 4 тисячі на партію і 14 копійок. Вихідний контроль. Знову ж таки, без вихідного контролю ніяк. Майже жодний клієнт не прийме в тебе мед, якщо на мед нема висновку європейської лабораторії. Таких лабораторій дві, це Intertek, QSI. Стандартний пакет аналізів, знову ж таки, це стандартний пакет аналізів, бо є там клієнти, у яких там трошечки вимоги глибші. Стандартний пакет аналізів коштує 850 євро, або 28 тисяч на лот і гривня 40 на кілограм. Далі, експертний висновок. Знову ж таки, тебе не випустять з України, якщо там українська лабораторія не дасть дозвол на виїзд меду. Такий дозвіл коштує 3 тисячі гривень, 15 копійок. Доставка до клієнта, як правило, всі ціни виведені з урахуванням вартості доставки. Середня машина десь складає до Німеччини, беремо там в розрахунок Німеччини, десь 2 тисячі з копійками євро. Це відповідно 71 тисяча гривень або 3,45 гривень на кілограм. Далі у нас є вартість грошових коштів. Знову ж таки, гроші не безкоштовні, гроші кредитні здебільшого. Цикл від моменту закупівлі до моменту, коли тобі повернулися гроші складає десь приблизно 90 днів. Це вхідний контроль, доставка, виробництво, склад, доставка до клієнта, очікування грошей. Відповідно, середня ставка сьогодні 15%, відповідно, це десь приблизно 8 тисяч гривень. І витрати на виробництво, знову ж таки, тут нема ні прибутку, нічого, це всі витрати, прямі витрати, які у нас йдуть на виробництво одного лоту. Витрати на виробництво в залежності від масштабів, технології і таке інше, трошки у кожного розрізняється, але в середньому це від 2 до 4 гривень на кілограм, тобто 61 тисяча гривень або 3 гривні на кілограм. І то, які витрати має експортер на виробництво одного лоту. Прямі виробничі витрати – це 215 тисяч гривень або 10,5 гривень на кілограм. І загальні витрати – це 285 гривень або 13,85 гривень на кілограм. Оце витрати експортера. Нещодавно буквально зустрічався в Дніпропетровську, з пасічним кооперативом, у яких було бажання вийти на експорт. Чи може сьогодні там пасічник, кооперація пасічників вийти на експорт? В принципі, це не є проблема. Це не є проблема. Да, виникає питання дозволу, але існує багато компаній на ринку, які надають послуги і гармонізації, і в принципі під їхніми документами можна виїхати. Без питань, всі, хто хоче цим займається. Але ви всі повинні зрозуміти, що якщо ви хочете продати свої 20 тонн меду на експорт, то 285 тисяч гривень ви повинні покласти для того, щоб переробити і доставити до клієнта, а потім ще 45 днів почекати, поки гроші вам повернуть. Я не кажу про те, що там варто цим займатися чи не варто. Просто, як кажу, звертаю вашу увагу на ті витрати, які існують у експортера. Якщо вже говорити про економіку експортера, ну як, мабуть, останній такий штрих, ми говоримо про те, що там експортери вистачить і 10 гривень, і 15 гривень. Ну, ось ви бачите економіку. Сьогоднішня середня ціна експорту у нас вона складає приблизно
1,75 євро, це 55,8 гривень за кілограм, приймаючи до уваги, які у експортера витрати, знаючи, по чому сьогодні експортер закуповує мед, ну, ви приблизно можете розуміти, з чим сьогодні живе експортер. От це, що стосується роботи експортера. І, мабуть, останнє. Поточна ринкова ситуація. Значить, поточна ринкова ситуація, вона буде стосуватися обсягів меду, які там залишились на сьогоднішній день на залишках. В даному випадку ви бачите на цій таблиці, ви бачите аналіз обсягів виробництва меду, експорту і перехідних залишків. Ми там не один раз говорили про те, що там одна з там з великих наших проблем це те, що ніхто не знає, яка кількість меду є на руках, якою кількістю меду ми оперуємо, яку кількість меду ми можемо запропонувати. В принципі, таких даних немає і у мене. Ми можемо тільки приблизно вирахувати ту кількість меду, яка є. Беру просту статистику, є інформація про обсяги експорту, це тверде. Можна приблизно там порахувати, які ж були перехідні залишки на початку цього циклу. І таким чином можна вирахувати приблизно, скільки ж меду є для продажу в тому чи іншому сезоні. Значить, що стосується медозбору поточного року. Ми можемо довго сперечатися, який він був гірший, чи минулий сезон, кращий, чи минулий сезон. Ну, моя особиста думка, медозбір взагалі був, в принципі, на рівні минулого року. Да, у окремих людей він був менше на бджолородину. Да, це факт. Да, були потрави, да. Але було збільшення кількості бджолородин, це все одно було, ніхто не важко заперечувати. Знову ж таки, регіон до регіону рость. Якщо в Херсоні да, ми знаємо, що було зменшення, то, наприклад, в Полтаві, в Харкові, в Луганській області, в принципі, цього зниження не було. Я розумію ще раз, там, що да, в цих цифрах є певна похибка, але тим не менше, я вважаю, що плюс-мінус картина адекватна. Що ми маємо з цією адекватною картиною? Що на поточну дату, я хочу звернути увагу на цю нижню цифру, за моїми розрахунками, на сьогоднішній день ми підходимо до ситуації, коли на руках у пасічників на 31 грудня, тобто на кінець календарного року, де буде приблизно 45-48 тисяч тонн меду буде на руках. Значить, що стосується продажу меду з початку сезону, свідомо розбиваємо цю таблицю на дві частини, тобто на першу половину сезону, липень, грудень, і на другу частину сезону, на січень, червень. Вони між собою не однакові, різні гравці на в ці періоди, і відповідно в Україні різна динаміка в ці періоди. Як ви бачите, завжди Україна близько 60% меду продавала до Нового року, і тільки 40% продавала після Нового року. Значить, пік у нас прийшовся на 16-й рік, коли до Нового року ми продали 42 тисячі тонн меду, і в тому ж році ми продали 30 після Нового року. По наших оцінках, до кінця поточного календарного року ми продамо десь приблизно 28 тисяч тонн меду. Чому така цифра? Тому що спочатку сезону, з липня по жовтень, ми продали 17. І десь так, по наших оцінках, можливо, ще 12 ми вивеземо, хоча, чесно кажучи, там ця цифра вже не вселяє впевненості. Я думаю, що все-таки ця цифра буде менша, а відповідно обсяг меду проданого буде менше, а обсяг залишків буде більше. Значить, що стосується прогнозу продажів на січень-червень, прогноз такий. Акуратний – це те, що попит буде десь на рівні 13,5 тисяч тонн. Знову ж таки, він може бути більший, може бути менший. Якщо цей прогноз здійсниться, то на кінець сезону ми будемо з перехідними залишками 34 тисячі тонн або 50% від загального виробництва. Відповідно, ми дивимося в наступний сезон, а що ж буде далі. За нашою думкою, ну, припускаємо, що там наступний сезон, 19-й сезон, кількість обсяг медозбору буде на рівні
от поточного року, тобто ті ж самі 60 тисяч тонн, 34 тисячі тонн вхідні залишки, тобто це 90 тисяч тонн буде для продажу. Що ми зможемо продати? За нашими розрахунками, знову ж таки, там, мої колеги ще зможуть мене доповнити, там, трошки ми собі зіпсували репутацію, зірвали контракти, недовиконали контракт, це є погано. Нас не дуже зараз позитивно сприймають наші покупці. І відповідно попит на наступний сезон буде досить такий обмежений і акуратний. За нашими розрахунками, попит наступного сезону там можна вимірювати в цифрі в 55 тисяч тонн. Якщо все це здійсниться, то на кінець сезону 2019 року це буде залишки на руках 60 тисяч тонн. Що робити з цими залишками? Питання риторичне і риторичне. Ось, але це далеко. Сьогодні, за нашими розрахунками, ще раз, наша оцінка, ми маємо на руках 45-80 тисяч тонн для продажу у другій половині сезону. І, мабуть, там наше спільне питання – це що з цим обсягом робити. Ось, ну тут там, характеристика поточної ситуації – це те, що залишки меду перевищують той обсяг, який може бути економічно вигідно реалізований. В чому такі причини цієї ситуації? Знову ж таки, там повторюсь, те, що звучало сьогодні тут не один раз. По точній ситуації, по великому рахунку, винні ми всі. І експортери, ті, що створили такий попит, і пасічники, тим в тому, що не дивлячись ні на що, розвивалось. Тобто, по великому рахунку, я бачу три причини. Це безконтрольне зростання обсягів виробництва, відсутність узгодження і координації дій між виробниками, пасічниками і продавцями-експортерами, і нерозуміння жодної з ланок ринку економіки суміжних ланок. От, мабуть, ми сьогодні перший раз, коли три ланки розказали про свою економіку, ну і, можливо, це нам всім полегшить розуміння один одного. І які у нас є варіанти? По великому рахунку, варіантів у нас є три. От що робити нам з нашими залишками? Продаємо або відносно дорого, або не все, або продаємо все, але не дорого, або. І от, мабуть, над цим або нам варто зараз сьогодні всім помислити і подумати. На цьому в мене все. Дякую.